Зараз будемо спілкуватися про Великий піст та його проведення. Отож, з нами на зв'язку отець Віталій Собко, це речник Волинської єпархії Православної церкви України. Слава Богу, паноче, і слава Україні! Слава навіки і героям слава! Сьогодні у християн східного обряду розпочинається Великий піст, який триватиме 48 днів, якщо я не помиляюся, саме до 5 травня, до Великодня, власне. Це найдовший, найголовніший і найсуворіший піст у році для православних людей України. Отож, паноче, перше запитання до вас – чому? Чому цей піст найголовніший, найсуворіший і найдовший? Так, дійсно, ви правильно підмітили, тому що Великий піст триває 40 днів, його ще називають Чотиридесятницею, і додається ще Страсний тиждень. Тобто виходить дійсно досить великий період. Це підготовчий період до найбільшого свята, яке є в християн. Це світло Христове Воскресіння, Пасха. Він, цей піст, є образом 40-денного посту нашого Спасителя у пустелі перед тим, як Ісус Христос вийшов на своє служіння як Месії, як Спасителя. Тому, оскільки він, цей Великий піст, проводиться на згадку про 40-денне постування у пустелі Ісуса Христа, то тому, власне, і він і є такий великий, багатоденний. Ну і оскільки світло Христове Воскресіння є найбільшим святом, святом свят, то і підготовка до нього, відповідно, теж особлива. Ось. В цьому і полягає основна причина, чому цей Великий піст такий великий. Паноче, а протягом цього Великого посту, то коли православні мають можливість сповідатися у храмах, зокрема і в нашій єпархії? Православні церкви такий устрій, і так організовано все, що кожна парафія, кожна громада, вона самостійно визначає розклад своїх богослужінь відповідно до тих можливостей, які має та чи інша парафія, громада. І ми можемо побачити, що в кафедральних соборах це особливий такий розпорядок, де більше є богослужінь, і, як правило, це щоденні богослужіння, зранку, ввечері. Також в монастирях може бути, теж залежить від того, який монастир, але теж переважно, якщо це більший монастир, то проводиться те щоденне богослужіння. Ну, а вже парафіяльні церкви по селах, по містечках, вже по можливості переважно відправляють богослужіння по неділях, по святах, напередодні, в якісь інші присвятки. Тому залежить це від цього, як заведено на тій чи іншій конкретній парафії, в тому чи іншому храмі. Якщо говорити, наприклад, про Луцький Свято-Троїцький кафедральний собор, то у нас, як і завжди, не тільки під час Великого посту, а як завжди, є щоденне богослужіння. Зазвичай у нас починається зранку о 9-й годині, в будь-який день. Вечірнє богослужіння о 5-й годині вечора, хоча залежить від свята, того чи іншого дня, того чи іншого періоду, може змінюватися розклад, може збільшуватися кількість богослужінь, ну, про що ми, звичайно, повідомляємо наших парафіян. Взагалі, під час Великого посту повна божественна літургія відправляється лише в суботу і неділю. По середах і п'ятницях відправляється так звана літургія раннішого свячення дарів, коли теж можна приступити до сповіді і причастя, крім суботи і неділі. А в інші дні, понеділок, вівторок і четвер, згідно з церковним уставом, літургія не відправляється, відправляються інші богослужіння.
Але знову ж таки, якщо є така пастирська необхідність, коли є багато людей і потребують, то в принципі з благословення настоятеля дозволяється відправляти і в ці дні божественну літургію раніше освячених дарів. Що, власне, в нас в соборі відбувається не з початку посту, а дещо пізніше, коли кількість людей, кількість парафіян, бажаючих приступити до сповіді причастя, збільшується, то ми тоді відправляємо з понеділка по п'ятницю щодня божественну літургію, а наприкінці посту великого навіть не одну, а може бути і дві божественні літургії відправлятися для того, щоб всі бажаючі могли приступити до сповіді причастя. Отже, основне значення, найсокровенніше навіть значення під час Великого посту мають два тижні, а саме початковий, перший тиждень і останній, страсний тиждень. Якщо зі страсним зрозуміло, це дні скорботи в період того, як Спаситель йшов на Голгофу, то чому все-таки перший тиждень Великого посту теж має подібне значення? Ну, мабуть, для того, щоб, якщо так сказати по-простому, щоб дійсно православний християнин відчув, що Великий піст, власне, розпочався. І хоча до початку Великого посту церква готує своїх вірних поступово, ми маємо три підготовчі тижні, чотири неділі підготовчі до початку Великого посту. Але проте, справді, ви дуже правильно підмітили, що перший тиждень Великого посту справді є досить суворим, але він суворий, можна сказати, більше суворість його, так можна б назвати було би, є більше відображається більше на богослужіннях, на відправі особливих богослужінь. Знову ж таки, щоб можна було одразу відчути всю різницю між звичайними відправами не в постовий період і з відправами Великого посту. А що стосується обмежень в їжі, то в принципі не можна сказати, що перший тиждень є суворіший там, ніж другий чи третій. Тобто в тому різниці особливої немає. А от стосовно богослужінь, так, одразу відчутна різниця, тому що в перші чотири дні Великого посту ввечері на Великому повечір'ї читається Великий покаян преподобного Андрія Крицького. І це така, ну, найбільша, можна сказати, особливість першого тижня. Ну, звичайно, інші богослужіння відправляються, але вони і далі вже тривають і в наступні тижні. Але Великий покаян преподобного Андрія Крицького, він немов би задає тональність, можна сказати, того духу постового Великого посту Святої Чотиридесятниці, так, щоб дійсно кожен міг налаштувати свою душу на потрібний лад. Паноче, ви згадували про те, що традиційно літургія на Великий піст відбувається в суботу і неділю, і ось ці суботи – це зазвичай поминальні батьківські суботи, але також є Акафістова і Лазарова субота. Чи можете пояснити значення цих субот? Акафістова, Лазарова – це вже пізніше, а так, справді, друга, третя і четверта суботи Великого посту, вони присвячені особливому поминанню померлих. Це так зване постове поминання померлих. Ось, і, скажімо так, ця установа, така традиція виникла в церкві якраз у зв'язку з тим, що повноцінна літургія відправляється лише в суботу і неділю. В інші дні тижня, як я вже казав, може відправлятися лише літургія раніше освячених дарів. Тому, оскільки в неділю, неділя – це день спогаду про Воскресіння Христове, і поминання померлих таке не проводиться, то залишається лише субота. Ну і субота завжди, як в принципі, є поминальним днем. І тому церква вирішила немовби компенсувати те, що повноцінно можна помолитися, помінути померлих
на повні божественні літургії лише в суботу, то і заведено, щоб ці суботи були такими більшими поминальними, щоб богослужіння поминальне заупокійне було більше. Тож друга і третя і четверта суботи Великого посту є поминальними. Ну а далі вже, так як ви дійсно сказали, є така традиція, щоб в суботу п'ятого тижня Великого посту проводити таке шанування Пресвятої Богородиці, читаючи акафіст Пресвятій Богородиці, така склалася традиція. Ну а далі вже теж, як ви слушно підмітили, вже буде Лазарева субота наступна, це вже на завершення шостого тижня, вже напередодні вербної неділі. Ну там зрозуміла причина, тому що напередодні входу Господнього в Єрусалим, як ми пам'ятаємо, Спаситель воскресив свого товариша, свого друга, як він казав про нього, Лазаря. Так що на спомин про це і, відповідно, Лазарева субота. Пане отче, але також цікаво, чи цьогоріч у Волинській єпархії буде проводитися таїнство соборування, і чи відомі вже на даний момент дати? Так, традиція є така, щоб принаймні один раз на рік для всіх бажаючих парафіян, які є недужими, які відчувають немочі свого тіла, хвороби, щоб була така можливість приступити їм до таїнства єлеосвячення, або ще кажуть простіше в народі соборування. Так, чому така необхідність є? Тому що таїнство соборування, воно само по собі, ну, скажімо так, складне для того, щоб його провести, організаційно складне, тому що згідно з церковним уставом для проведення таїнства соборування передбачено, щоб його відправляли семеро священників, тому що там сім разів читається Євангеліє, апостол Євангеліє, спеціальні молитви, семикратно помазуються хворого спеціально освяченою оливою, змішаною із вином. Це досить велике і складне богослужіння, таїнство. Проте воно досить цілюще і потрібне, необхідне для дійсно важкохворих людей. Тому, враховуючи, що не всі мають таку можливість провести це таїнство в індивідуальному порядку, церква, ось така традиція встановилася, щоб хоча б один раз на рік відправляти це таїнство для всіх бажаючих у храмі. Не в лікарні чи вдома, а саме в храмі. І, як я вже сказав спочатку, кожна парафія, кожна громада в кожному храмі самостійно визначають розклад, коли саме провести це таїнство. Хтось проводить не один раз, а декілька разів під час Великого посту в якісь певні дні. Хтось проводить це на Страсному тижні. У нас в соборі в різні роки по-різному практикувалося, залежно від кількості бажаючих парафіян прийняти це таїнство. Останні роки ми проводили тричі в кафедральному соборі, тричі ми проводили таїнство оливоосвячення, так по одному разу на тиждень, в другій половині Великого посту, на Страсному тижні. І швидше за все так буде і цього року, що ми будемо проводити тричі. Мабуть, це буде на п'ятому, на шостому тижні Великого посту і на Страсному. Але ще остаточно невизначений розклад відправи таїнства соборування в кафедральному соборі. Це буде визначено трошки пізніше, і, звичайно, ми це будемо анонсувати, будемо про це оголошувати.
Отже, а чи можете ви розповісти, як повномасштабна війна повпливала на проведення і дотримання духовенством і вірянами, зокрема Волинської єпархії Православної Церкви України, Великого посту, і чи передбачені якісь особливості цьогорічного постування для волинян, зважаючи на те, що війна триває? Я не сказав би, що цей Великий піст буде чимось відрізнятися від попереднього чи від того посту великого, який ми переживали на початку масштабного вторгнення московитів. Швидше за все, що це буде подібно до того, як це було раніше. Ну, ми, звичайно, акцентуємо нашу увагу, зосереджуємо на те, щоб піст присвячувати не лише справі особистого спасіння душі кожного християнина, але і присвячувати всі свої щирі молитви. І цей піст також тому, щоб наша батьківщина, наша вітчизна якомога швидше звільнилася від загарбників. Я думаю, що така наша мотивація, такий акцент є зрозумілий, тому що зараз бажання всіх нас, і віруючих людей, і невіруючих, і українців, незалежно від того, де вони знаходяться, чим займаються, це наше спільне бажання. Ну, а віруюча людина, яка вбачає божественний промисел і усвідомлює те, що все в цьому світі залежить від Божого благословіння або ж від Божого попущення, то наше устремління, наша увага має бути звернена до Господа. Наші духовні подвиги, наші подвиги повсякденні громадянські мають спрямовуватися до цієї мети, до звільнення нашої землі від ворога. Тому ми, звичайно, будемо як і раніше, так і тепер закликати, щоб Великий піст був присвячений, зокрема, і цьому.